Страшну історію про знайдену в лісосмузі Олександрії собаку із заклеєною пащею і закляклими лапами, яку CBN розповідала на початку тижня, побачили понад 40 тисяч людей. Тисячі коментарів і нуль розуміння того, як людина могла так вчинити. Жорстокості дивувалися і ветеринари, які нині лікують знайду. Журналісти CBN поїхали в Олександрію, аби дізнатися, як зараз почувається скалічений собака. То що так от хтось таке сотворив? І тепер вона боїться всіх і вся. Ще тиждень тому ця собака була на межі життя і смерті. Невідомі вивезли її у лісосмугу. Аби не змогла покликати на допомогу, пащу залили клеєм. А щоб точно вмерла, зв'язали лапи і запхали в мішок. Дивом вона вибралася. У такому стані тварина пролежала близько 2 тижнів, припускають олександрійські зоозахисники. Нині вони опікуються знайдою. Кличку собаці поки не дали. Кажуть, ім'я має бути особливим. Його придумуватимуть разом із небайдужими користувачами соцмережі. Я такого случая за 10 років моєго, волонтерства на приюті, я перший раз такого бачила. Мені ж, звісно, я в ужасі була. За словами зоозахисників, кременчуцькі ветеринари, які оглядали собаку, були шоковані жорстокістю олександрійців. Один там асистент сказав, що чим більше я знаю людей, тим більше я їх ненавижу. У неї проблеми з селезенкою, підозрення на гепатит, якесь там затемнення в печені знайшли, цистит, мочекам'яна болезнь. Но врач сказав, що це може бути також зв'язано з істощенням. Тобто, потрібно прокапатися, потрібно вітамінками наколотися і там вже смотреть далі. Після того, як знайду оглянули фахівці, волонтерка Тетяна Мондіковська не змогла залишити її в притулку. Вирішила, сама буде піклуватися про неї. Собаку забрала додому. Мені дуже жалко її стало. Я представила собі всі ті мучення, які вона іспитала, всю ту безвихідність, коли вона сиділа в мішку, пыталась з нього вибратися. Мені захотілося її взяти, хоча, звісно, вже животних і так дуже багато, але захотілося вичухати її, так сказати, і показати їй, що є нормальна життя, що є нормальні люди, а не тільки живодери. Нині знайді трохи краще. Але як тільки хтось хоче її погладити по голові, мало не кричить. У її погляді все ще дикий страх до людини. Вона кушає з прекрасним апетитом. Кормлю где-то через 3 часа, вот так вот понемножечку, чтобы не перегружать. Начала ходить, она встает, ходит, но какое-то беспокойство. Я подозреваю, что все-таки или били, или что. Попереду на собаку чекає ще на один візит до лікаря і тривала реабілітація. Та найголовніше, вона знову має довіритися людині. Нам доктор пообещал в будущем, если все будет хорошо, а должно быть все хорошо уже, он пообещал нам, что он прооперирует, сделает ей пластику мордочки. За словами олександрійських зоозахисників, у міському притулку нині майже 600 собак. У Тетяни вдома ще 10. Волонтери просять небайдужих допомоги, адже знайді ще потрібні медикаменти і вітаміни. І Олена, і Тетяна вірять, собака обов'язково одужає. Їй менше 5 років. Організм повинен побороти наслідки людської жорстокості. Наталка Маринець, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN.